Останній сегмент у маркетинговому міксі – це фізичне оточення, physical environment. Це всі елементи фізичного оточення клієнтів, які створюють в нього враження про ваш бренд та бізнес. Мається на увазі роздрібні офлайн-точки продажу, ваші візитівки, ваші упаковки, імейли, соцмережі, брендова форма, якщо вона є, вітальна листівка, якщо ви вітаєте клієнтів чи відправляєте їм щось. Взагалі, весь блок про фізичне оточення – це про красу та дизайн. Знайдіть людину, яка добре знається на дизайні інтер'єру, якщо це лише онлайн-точки, то це графічні дизайнери, які приведуть у порядок всі ваші елементи. Подумайте, яке враження ви хочете справити на клієнтів, який посил, які емоції мають нести ці фізичні елементи. Вони більш розумні чи емоційні? Зрозуміло, від чого це залежить. Від вашого УТП, від ваших переваг. Якщо ви бренд з консалтингу, то це, скоріш, розумне, ніж емоційне. Якщо ви дизайнерський, ось такий WhatsAppians crazy, то це, скоріш, емоційне, якесь драйвове, незвичайне і середовище, і шоурум, і так далі, і так далі. Ви більше світлі кольори чи темні? Ви більш витримані, охайні, чи це про креативний безлад? Сюди відносяться, щоб ви зрозуміли, і запахи, і світло, і музика. Це все підбирається під єдиний стиль, під єдине враження, яке ви хочете справити на клієнта. Для перевірки два простих питання. Чи всі елементи вашого бізнесу відповідають єдиному стилю? І чи передає цей стиль цінності вашого бізнесу та ваше УТП? Завдання. На очній зустрічі нашій я б хотіла, щоб ви навели приклади українських брендів, які, на ваш погляд, є взірцем єдиного стилю у всіх елементах комунікації. Ми з вами пропрацювали 7 елементів маркетингового міксу. Головне, що потрібно зрозуміти, це те, що всі елементи мають бути пов'язані між собою та працювати як єдина система. Робити життя клієнта кращим, а ваш бізнес прибутковішим. Кожен елемент має доносити ваші переваги, ваше УТП та цінності бренду і бізнесу. Формувати те враження в очах клієнта, яке ви вважаєте необхідним для розвитку довгострокових та прибуткових відносин з клієнтами.